Удар российской авиации по цивильному автобусу с беженцами на трассе Изюм-Слов'янськ. Бачимо автобус, зараз ми його покажемо. Ось яка воронка, подивіться. Величезна просто. Вибита на дорозі. Дві важких бомби. Одна, друга. Воронка так, як мінімум. Метра 4 в глибину. Це як мінімум вищому зросту. Значно. Ну і от рейсовий автобус. Зрозуміло, що автобус такий близький. Просто повністю розвалили вибухи. В автобусі були мирні люди. Нічого тут не було військового. Сподіваюсь, що ніхто не постраждав. Як ми бачимо, будемо сподіватися, що людям вдалося вижити. Хоча тут, бачите, все просто знесено. Знесено, на жаль. Да. Російський повітряно-космічні сили можуть пишатися. Мабуть, зарахували чергову знищену одиницю бойової техніки. Військовий, черговий військовий об'єкт. Отак виглядають військові об'єкти в доповідях російського генштабу. Ось такий автобус знищили на дорозі. Ось так от вони воюють. Але все це не допоможе. Сьогодні якраз, коли я це знімаю, тільки що черговий російський повітряний терорист був збитий.